Певно, в кожного з нас є відмітки на картах з місцями, де ми ще не були, але куди б дуже хотіли потрапити. Особисто в мене такі локації з часом скупчуються в цілі регіони, які я за певних обставин готовий поїхати і які чекають на мене вже десятиліттями. Однією з таких територій є Альпи, поблизу міста Зальцбург, що концентрують дуже багато гарних природних об'єктів і ще не менше тих, що створені людиною. Та вже якось так склалося, що пріоритетним часом для відвідин цього чарівного краю я визначив для себе осінь, коли жовтий колір листяних дерев гармонійно поєднується з засніженими силуетами альпійських вершин, а величезні натовпи туристів потрохи зменшуються, особливо в тих місцях, що мене цікавлять. Щоправда, в зв'язку з обмеженими можливостями для закордонних поїздок, ця мандрівка постійно відкладалася до кращих часів, але, як то кажуть, і вони нарешті настали. Буде це, правда, в трохи стислому форматі без моїх улюблених походів за межі асфальту, але така вже вона Австрія. Тут навіть корівки живуть дуже цивілізовано. Тому не відключайтесь, матимете невеличкий роуд-тріп, але з неймовірно гарними краєвидами та, як завжди, окремими порадами, щоб собі могли спланувати щось подібне. Отож, до реалізації самої поїздки ми підійшли трохи неорганізовано, бо постійно то комусь не виходить, то погода несприятлива, то ще якісь непередбачувані ситуації. І так потрохи наш план побачити пік золотої осені в Альпах пройшов поряд з нами в Кам'янці-Подільському, що загалом далеко не найгірший варіант, адже місто в цей час по-своєму дуже гарне. І лише в останні дні жовтня ми нарешті синхронізували всі наші бажання і поїхали у відносно коротку, але далеку поїздку. Оптимальнішим в плані витраченого часу і коштів, як завжди, є маршрут через Угорщину, адже тут ви уникаєте багатогодинних черг на польському кордоні, які особливо актуальні в період шкільних канікул, і платите за автобани лише в одній транзитній країні. Станом на початок 26-го року вартість 10-денної вінєтки коштує 6900 форинтів, що в еквіваленті становить біля 18 євро. Купляти завжди рекомендую в кожній країні на офіційних сайтах, адже посередники, крім того, що знімають більше коштів, ще й не завжди гарантують допомогу при вирішенні проблемних ситуацій. У випадку ж з Австрією вам швидше всього доведеться клеїти класичну наліпку на лобове скло, бо згідно місцевих законів електронна вінєтка починає діяти лише через 18 днів. Офіційно вона коштує менше 13 євро, але паперові наклейки в кіосках продають трохи дорожче, тому в популярних місцях на в'їзді будьте готові заплатити від 15 євро і більше. Австрія нас зустріла злегка дощовою та ще по-осінньому теплою погодою. Попередньо ми планували доїхати десь в район містечка Гальштадт і вже звідти починати знайомитися з місцевим колоритом. Та він нас зупинив ще задовго по дорозі. Суть Австрії, як альпійського регіону в цілому, в тому, що тобі для початку не обов'язково їхати в якусь супер розкручену локацію, щоб побачити гарні краєвиди, автентичні будівлі чи той самий місцевий колорит. Достатньо просто з'їхати з автобану і ти вже в самому епіцентрі цього всього. А так як дороги здебільшого проходять гірськими долинами, то і по обидва боки від тебе гарантовано будуть вершини, а місцеві села будуть захоплювати своєю чистотою та естетичністю. Ми багато разів зупинялися як для звичайного фотографування, так і для того, щоб просто перекусити на фоні класичних альпійських пейзажів. Хоча влітку, я впевнений, вони ще більш гарні. Щось по перших враженнях я поки не розумію захоплення цим містом, хоча ніби з одного боку й гарно, але якось от воно все одно дуже хаотично. Зараз буду дивитися більше, можливо, думка зміниться. Отож, Гальштадт. Це містечко, яке особисто мені постійно про себе нагадує через стандартну заставку на телевізорі і ще періодичні пости в соцмережах від багатьох знайомих. Але в світовому масштабі воно вже дуже давно відоме, і особливої популярності набуло якраз із розвитком соцмереж. Думаю, ви вже всі чули історію про те, що в 2012 році китайські архітектори побудували максимально наближену копію цього міста. І наступна інформаційна кампанія в тамтешніх медіа сприяла тому, що на сьогодні із 10 туристів, які відвідують Гальштадт, 7 припадає на китайців і вихідців зі Східної Азії. Та головна причина і в східній філософії.
яка пропагує гармонію у відносинах між людиною і природою. І тут Гальштадт дійсно поза конкуренцією. Щоправда, так певно було до масової навали туристів, а сьогодні місцеві жителі не дуже й цьому вже раді. Ну а мої враження від перебування в ньому змінювались буквально кожні кілька хвилин. Поки дуже неоднозначні враження, тому ходив трішки познімав, але навіть нічого не говорив, бо якось от цей Гальштадт, він з одного боку і класно, а з іншого, він мене не вразив. Ну, для тих, хто любить міста і такий міський рух, то в принципі Гальштадт досить гарний варіант, щоб сюди заїхати, бо ніби і гарно, але напевно мене воно просто не вразило, бо я люблю природу більше. Записую ще одне відео буквально через кілька хвилин і зрозумів, що я просто сюди попав не в тому настрої і не в той час. Тобто, коли ти налаштований більш на якісь природні об'єкти, приходиш там купа людей, просто між ними не можеш пройти, тоді це не те. Типу, сюди потрібно приїжджати спокійно, налаштуватися от на такий власне міський формат, подивитися вуличками міста. В принципі, і те ж саме природа тут гарна. Просто воно все трішки дуже, якби от, дуже перенасичено людьми. Так, беру свої слова назад, Гальштадт все-таки гарне місто. Мені просто потрібен був час, щоб заспокоїтися, налаштувати себе і трішки втекти від натовпу тих китайців, яких там просто, сказав би, мільярди, але в цьому місці їх реально тисячі просто. От. Ну і якщо для себе нікуди не спішити, то в Гальштадті є просто безліч таких вуличок, де ти от натовпу не бачиш. Зараз, щоправда, не сезон, але все одно людей якби майже немає. Ти можеш практично от, майже на самоті походити, і тому це досить добре. Отже, я все ж рекомендую включати Гальштадт в список локацій, куди варто заїхати. І щоб ваше сприйняття було менш негативним, ніж в мене спочатку, тримайте деякі рекомендації. Головна проблема міста – це вільна площа, адже затиснути воно на вузькій частині берега і особливо покращувати щось в цьому напрямі немає можливості. Найпершими страждають ті, хто приїжджає сюди на автомобілі в пікові дні, і кількість паркомісць при цьому дуже обмежена. Тому в такій ситуації цілком адекватною вважається рекомендація залишити авто в сусідніх селах, а самому приїхати на громадському транспорті. Якщо ж вам все ж повезе, то вартість парковки тут стартує від 4-5 євро за годину, але на безкоштовне паркування десь у вуличках навіть не надійтесь. І як на мене, то дуже хорошим варіантом є поки що безкоштовна парковка за 4 км від міста. Тут на березі озера дуже зручно перепочити, можливо поїсти та переодягнутися після довгої дороги, а також скористатися безкоштовним туалетом і навіть якимось чином громадським душем, що ймовірно підходить тим, хто ночує в автокемпінгах. А в цілому тут теж гарні краєвиди, значно менше людей і все якось просторіше і вільніше. Щоправда, чи можливо дійти пішки в Гальштадт звідси, я не знаю, бо сама дорога не має нормальної обочини для пішоходів. І якщо Гальштадт був для мене більш інстаграмною локацією для масового туриста, то наступна місцевість втілює собою еталон альпійської краси та розташована зовсім поруч. Це околиці озера Госау з одноіменною долиною та поселенням. Територіально вони знаходяться в півгодинній їзди від Гальштадту і являють собою повну його протилежність. Замість тісних вуличок тут простора долина, а замість сувенірних лавок – тиша хвойних лісів і відчуття справжньої величі гір. Над самим озером височіє масив Дахштайн із залишками льодовиків, який у 1997 році також увійшов до списку ЮНЕСКО, але вже як унікальна природна територія. Порівняно із Гальштадтом, біля Госаузі взагалі майже немає людей. Тут лише кілька китайців там щось між собою виясняють, а так практично все вільно. Є парковочка, на яку без проблем можна там залишити автомобіль. Я думаю, місця там всім вистачить, бо просто їх неймовірно велика кількість.
І тут саме озеро знаходиться в такому великому котловані. І через це воно захищене від вітрів, дуже затишно, спокійно, класно. І особливо зараз от якось після тієї всієї дороги хочеться от просто трішки походити, що я і напевно зараз роблю. Дівчат залишу своїх, а сам пройдуся трохи навколо озера. А ще тут дуже багато таких будиночків в нордичному стилі з елементами там от трав'янистих покрівель і просто які збоку дивляться дуже гарно на фоні оцих високих гір, засніжених особливо. Ну і ще от так ходжу, так якось легко стало після того всього, після тієї всієї поїздки, що хочеться трішки побути на самоті, от навіть нічого не записувати, а просто посидіти, помилуватися. Надзвичайно затишне місце. Я рекомендую от сюди їхати першочергово. Гальштадт він такий собі, а от оце озеро, воно того варте. Хоча в зв'язці одне з другим це просто щось неймовірне. Єдине, що це озеро має в основному снігове і дощове живлення, та до осені встигає досить сильно обміліти. Тому, крім гарних ракурсів, можна побачити і щось таке не зовсім інстаграмне. Та на сьогодні це проблема вже багатьох озер і водосховищ Європи, тому сприймайте її як є і, можливо, сплануйте свій візит на початку літа, коли воно максимально повноводне. В плані житла не буду щось рекомендувати, бо кожен обирає під свої потреби і можливості. У несезон його тут цілком достатньо. Ціни стандартні для Австрії, не дуже дешево, проте цілком реально знайти пропозиції десь від 60-70 євро за двох. Більшість варіантів має все необхідне для комфортного проживання, гарні умови і навіть дуже класні краєвиди з вікон чи балконів. Щоправда, в цьому регіоні велика кількість керується дистанційно, і заселятися вам доводиться самостійно після повної плати. В нашій ситуації ми ще й платили додатковий депозит, який обіцяли повернути, якщо нічого не поламаємо. І це, чесно кажучи, емоційно далеко не найприємніший варіант. Зате гарно мотивує все уважно переглядати і контролювати. У нас, на щастя, обійшлось без проблем. Кошти повернули через 2 доби. Ну а ми, нарешті виспавшись і набравшись сил, поїхали далі споглядати неймовірну красу Альпійського регіону. Отож, добрий ранок, але він насправді вже зараз аж день. Бо ми сьогодні зранку вже відпочили після дороги, буквально всі стали з таким гарним настроєм, що я і не дуже хотів переривати це все різними відео. А зараз по дорозі їдемо в Німеччину, і поки, знаєте, як часто буває, от ті зупинки, які в нас є, вони стають ще кращими, ніж те, куди ми їдемо. От перше озеро, до якого ми під'їхали, це Вольфганзи, і тут якби ми просто планували зупинитися так собі по дорозі, але дуже гарно, то дівчата буквально вже фотографуються, напевно, з півгодини. Ну і дійсно, якби краєвиди просто неймовірні, і ще дуже гарно сьогодні сонечко світить, то воно все в сумі дає такий позитивний ефект, насолоджуємося поки теплої осінь. Жаль, правда, отакі, бачите, дерева, які тут були, вони в свій час, я впевнений, що були дуже гарними жовтими, зараз вже воно трішки так собі. Але нічого. І зупинились ми тут не просто так, а щоб хоч трохи побачити територію, яка влітку для мене є ще однією з бажаних локацій. Якщо конкретніше, то саме тут поблизу є чудова оглядова точка на вершині гори Шафберг, звідки видно всі великі озера і куди підніматися можна як пішки, так і на гірському трамвайчику. Проте, як на мене, сюди краще їхати саме влітку,
бо тоді значно ефектніше виглядає їхній бірюзовий колір води і трохи краще з погодою та оглядовістю. Але і зараз побути на кілька годин на березі одного з озер є чудовим проведенням часу, особливо якщо він не сильно вас обмежує, як було в нашому випадку. Хоча тут, власне, я і обожнюю автомобільні поїздки, бо це можливість самостійно планувати свій час. Захотів зупинитись в дорозі – зупинився. Побачив неймовірний краєвид чи вказівник на цікаве місце, якого навіть не було в планах, просто звернув туди. Ніякої прив'язки до чужих розкладів, квитків чи поспіху. А коли твій маршрут – це не просто сірий асфальт, а безперервна галерея, де природа ідеально переплітається з місцевим колоритом, це взагалі суцільний кайф. Австрія в цьому сенсі просто переповнена враженням. Хто б мені в дитинстві казав, що я буду спеціально гальмувати заради фотографій звичайних корів чи овець. Але тут вони невід'ємна частина пейзажу, яка так природньо вписується в цю альпійську ідилію. І тут нарешті ми приїхали до головної локації сьогоднішнього дня – озера Кьонігсі, яке в народі ще називають Баварським фьордом. Ця назва закріпилась через його форму та візуальну схожість зі скандинавськими фьордами, але в реальності тут подібне майже все – від льодовикового походження до глибин, що сягають біля 200 метрів. Його основна привабливість в тому, що тут сконцентрована величезна кількість туристичних об'єктів та маршрутів – від пішого хайкінгу до прогулянок на човнах, параглайдингу та канатних підйомників. А ще поруч знаходиться найвисокогірніша дорога Німеччини, неймовірна кількість культурних пам'яток та просто приголомшливі краєвиди національного парку Берchtesgaden. Але на повноцінне занурення в атмосферу цих місць у нас просто не вистачило часу, тому вирішили скористатися лише окремими атракціями і банально поплавати по кораблику по озеру. Вартувала ця послуга близько 23 євро з людини, і квитки купляти наперед не обов'язково, тому що на місці працює декілька кас. Сам по собі маршрут розпочинається на причалі біля набережної площі, звідки кожних 15-30 хвилин відправляється новий човен. Влітку, коли є достатньо людей, це може бути ще частіше. Загальна тривалість кругового руху при цьому становить біля 2 годин, але сильно відрізняється в літньому та зимовому форматі, про який я, чесно кажучи, на той момент і не знав. Так, із середини жовтня до квітня діє скорочений варіант, який включає лише довезення до церкви Святого Варфоломея і назад. А щоб потрапити до озера Оберзи, вам потрібно запланувати свою поїздку вже в літню пору. Але ми про це зрозуміли, аж будучи безпосередньо в кораблику, що й стало нашим другим із великих прорахунків в цій поїздці. Тому залишалось лише насолоджуватися краєвидами та слухати екскурсовода, який періодично щось розповідав німецькою та англійською. Königssee, die Zolltradition, the Klögelterkorner Melodie in Sefer Consort. Sometimes repetitive music. You want to stop? Припливли ми до цієї церкви Святого Бартоломея і надіялися, що це буде просто проміжна точка, мали далі ще рухатися до Оберзи, наступного озера. Але напевно що через те, що сезон не зовсім літній, і сказали, що те озеро зараз закрите. Тому це в нас кінцева точка. Зараз тут вже походимо, а далі будемо
повертатися назад, того що робити не маєш. Попередньо тільки мені цікаво, от стоїть величезна черга людей, і човен відплив, багатьох не забрав. Чи ми туди потрапимо якось, чи це буде останній човен, наприклад, який забирає просто всіх там, хто є, вже побачимо. Але поки що, щоб сюди просто так сісти, то це теж неможливо, треба чекати в черзі наступного. А наступний буде там через півгодини, можливо, десь або якось так. Що робити, тут для нас насправді було відкритим питанням. Бо я собі спочатку планував, що ми просто подивимось на церкву, сфотографуємось і наступним човном попливемо далі. Але вже нові обставини змусили нас трохи сповільнити свій темп і насолоджуватися красою навколо, що загалом то було і не зовсім поганим варіантом. Адже короткий осінній день і так не дав би можливості все розгладіти та кругом встигнути. Тож, якщо матимете ще трохи більше часу, то тут є чудові пішохідні маршрути до водоспадів, інших гірських озер та льодовикових печер, а також справжні альпіністські стінки на найвищу вершину парку – гору Вацман. Ми ж обмежилися лише прогулянками прилеглими територіями навколо церкви та вздовж озера. Із плюсів хіба те, що ми можемо вже зараз нікуди не спішити і маємо час трішки походити. Ну і кольори самі по собі зараз насичені, бо вже сонце сховалось за гори, але ще підсвічує вершини. Бачите, як воно гарно виглядає позаду. Набагато кращий день по враженнях, ніж було вчора в Австрії. Але просто через те, що на все потрібен час. Коли ти кудись приїжджаєш щось дивитися, потрібно не спішити, і тоді воно зовсім по-іншому сприймається. Ну і щоправда, треба, щоб ти сам по собі був не зовсім втомлений після дороги, як от було у нас вчора на початку. Тому, можливо, мені Гальштадт не зовсім зайшов, але думаючи про вчорашній день, все-таки туди було варто заїхати. Воно там круто. Як мінімум для себе в спогади. Що ж, ця локація вже стала нашою останньою точкою в цій поїздці, і зараз будемо потрохи збиратися, рухатися в іншу сторону. Ну і що найголовніше для мене, це те, що тут якраз було практично в тому форматі, який я люблю. Тихо, спокійно. І вже навіть так вийшло, що нікуди не спішиш, того що просто ти вже не можеш звідси нікуди вибратися далі. Якби ми поплили все-таки до кінцевої точки, туди до останнього озера Оберзи, то напевно я б біг кудись там під водоспади, по маршруту ще щось. А так вже вимушений чекати, і це якраз можливо було добре. Тому що треба в житті вміти хоча б трішки заспокоюватися, розслабитися і нікуди не спішити.